250 миллионов долларов на помощь в сфере безопасности может получить Украина в следующем году от Соединенных Штатов. Такую сумму расходов одобрили американские законодатели в проекте оборонного бюджета США. Документ еще должен получить подпись Дональда Трампа и соответствовать нормам, которые утвердит американский Сенат. Но уже можно прогнозировать, что наше государство эти средства все-таки получит. Кстати, на этой неделе состоялись и первые испытания ракетных комплексов «Джавелин», которые Украина тоже получила от США. Это важный компонент сдерживания боевиков и России. Наблюдал за испытаниями джавелинов президент Украины Петр Порошенко. Використання джавелінів дає переваги під час виконання завдань враження ворожої бронетехніки і значно підвищує живучість наших протитанкових підрозділів, зменшує ризики втрат особового складу. Звичайно, що ця суто оборонна зброя, яку Сполучені Штати Америки надали Україні внаслідок роботи наших дипломатів, уряду, міністра оборони і вашого покорного слуги, ця зброя буде використовуватися лише в разі повномасштабного наступу з боку бойовиків підконтрольних Російської Федерації. І не буде використовуватися для ескалації конфлікту на Донбасі. Вона стане додатковим фактором, що стримувати російську агресію. Так, крок за кроком. Будуємо нову армію, посилюємося в нашій обороні від агресивної Росії.